першою за мною поговорить. Може б ти залишилась з нами хоч на мить. Безвідповідальна я, тиха, не жива. Мабуть, непомітна є рана ножова. Ти могла в наступному іншому житті показала б істину, справи немалі. Не одинокою випадковою ти в мене була, і дітям дала гіркою долю без отця. І не жить, а маятись, долю нарікать, ждать, коли зламається те, що не зладнать. Що марне сльози лить, змісту тут нема. До якого часу ми мудрих там нема. Нікому не відома, радуйся.